В Україні з 2000 новонароджених одна дитина є носієм рідкісних захворювань. Лише у 5% немовлят можуть вчасно встановити діагноз. Таку статистику засвідчують лікарі, тож у Харкові генетики вирішили спрямувати свої зусилля на профілактику. Як саме, розкаже Світлана Шекера. У Харківському медико-генетичному центрі щодня приймають понад сотню пацієнтів. Хто не годен доїхати сам, консультуються онлайн. Русланчик, так ти подрос, но вітамін Д у тебе все одно низький. Генетик Олена Гречаніна каже, її пацієнти – це діти-загадки, яким звичайні лікарі не можуть поставити діагнозу. І щороку таких більшає. Раніше, коли ми починали цікавитися проблемою аутизму, було 1 на 350 тисяч. Сьогодні кожен 59-й дитина має аутистичний спектр. Лікувати і підтримувати життя дітей із рідкісними так званими орфанними захворюваннями дуже складно. І фізично, і матеріально. Держава допомагає. Та оплатити деякі ліки навіть бюджет такого міста, як Харків, неспроможний. Генетики вважають, потрібно змінювати тактику. Не лікувати, а запобігати народженню дітей із тяжкими вадами розвитку. Зробити, кажуть, це легко. Майбутні батьки повинні виконувати 10 простих правил. Їх назвали заповідями. Не зловживати фастфудом, позбутися шкідливих звичок і планувати своє життя. Ми говоримо про те, що если у вас в семье есть подросток, он обязательно должен знать, что вот еще через год, когда он станет взрослым, у него может при любой встрече родиться потом ребенок. Самое главное – нацелить на то, что надо рождать ребенка, который будет лучше нас и умнее нас. Генетики запропонували проводити просвітницькі лекції для майбутніх мам. В обласній адміністрації ініціативу підтримали і підписали з медиками меморандум про спільні дії. Мы заключили такой меморандум, который даст возможность информации людям, который даст возможность повысить квалификацию медикам и, безусловно, власти обращать внимание на те слабые стороны, которые нужно подтянуть для того, чтобы эта вся сфера и вот этот комплекс действий работал. Безусловно, мы продолжаем работать и ремонтировать больницы в области, в районах, а также сельскую медицину, закупаем параллельно новое оборудование и налаживаем коммуникацию між медицинськими працівниками. Майбутнім мамам медики вже читають лекції. Наступний крок – запровадження ретельнішого скринінгу новонароджених. Аналізу, що допоможе на ранніх стадіях виявити близько 30 можливих рідкісних захворювань. Ольга Іванченко, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Харків».